Запорізька ТПП разом з агентством ДЕНА провела спеціалізовану виставку «Відновлювальні джерела енергії, зроблено у Німеччині». Форум організований за сприяння Генконсульства Німеччини у Донецьку і присвячений енергозбереженню і альтернативним джерелам енергії. Серед запорізьких підприємців є уже такі, які давно і плідно співпрацюють із німецькими колегами. Українці кажуть, той, хто навчився економити, має сьогодні певні конкурентні переваги. Чим менше енерговитрати, тим більш конкурентна продукція. Дуже велике значення придаємо сьогодні енергоефективності, тому що ринок підказує такі умови, що ті компанії, які не будуть ефективними, просто йдуть з ринку. Поэтому сегодня это вопрос номер один. Сегодня мы должны экономить энергию, тепло, газ, воду, электричество и научиться производить продукцию с наименьшими затратами. В умовах енергетичної блокади з боку Росії влада зобов'язана забезпечити енергетичні потреби виробників і ЖКГ. Тому на Запоріжжі усіляко підтримують впровадження у регіоні передових технологій, у тому числі німецьких. Нужно применять совершенно новые технологии, которые бы не заставляли человека следить за счетчиком, а установить такую технологию, чтобы и потреблять меньше и услуги получать качественные. Вот как раз сегодняшнее наше мероприятие представляет такие технологии, потому что в Германии есть мощнейшая база новых технологий. Тим цінніші виставки, які знайомлять нас з інноваційними світовими досягненнями.